Вітаю вас, шановне товариство. Як ви думаєте, що поєднує кримський Херсонес, Пантікапеї і Спарту? Ви хочете знати, як у другому тисячолітті до нашої ери Греція, яка не знала коня, метала і грамоти, перетворилася на Еладу? Про це дивіться далі. Історики Священної Римської імперії германської нації, виборюючи для свого начальства титул імператора Риму у Османської імперії, добряче попрацювали над фальсифікацією історії Елади. На початку історики Першого германського рейху приписали грецькій Еладі всі здобутки української Елади. Потім написали, що грецька цивілізація трансформувалася в греко-римську цивілізацію. Остання, звісно, породила Священну Римську імперію германської нації. Що стосується здобутків української Елади, то тут було за що боротися. Сплеск інтелекту, змагальності, надзвичайно потужного, інтенсивного розвитку науки, мистецтв, культури, художньої творчості і все таке інше. Тому багато дослідників, істориків присвячували свої праці саме дослідженню цього феномену античності, цього чуда, цього дива, яке виникло на теренах сучасної Греції. Цивілізаційні здобутки Елади вражають, але вони були досягнені зовсім не греками. Греки, як етнос, з'явилися лише в 19 столітті, напередодні розвалу Османської імперії. В той час, як причорноморська Елада проіснувала з 7 століття до нашої ери по 4 століття нашої ери. Насправді, грецька Елада була блідою копією причорноморської Елади, яку століттями створювали проукраїнські племена – пелазгів-лелегів, теукрів-троянців, сумерів-кімерів і спартанців-дорійців. Вважається, що це було автохтонне населення, вважається, що це були прибульці з середнього Подніпров'я, так звані пелазги, про які ми з вами говоримо. Інші вчені доводять, що це були арії, але ми теж знаємо, що арії формувалася арійська нація, бо арійсько-культурний субстракт на теренах середнього Подніпров'я. Одна з останніх хвиль колонізації басейну Середземного моря була представлена носіями Сабатинівської археологічної культури, яка є локальною археологічною культурою Трипільської цивілізації. Ця археологічна культура отримала свою назву від села Сабатинівка, що знаходиться на межі Одеської і Кропивницької областей України. Це пов'язано якраз з дорійською навалою, тому що Грецію свого часу, судячи з археологічних даних, наприкінці другого тисячоліття до нашої ери захопила навала якихось племен, які прийшли з півночі. Північ від Греції – це наша територія. Саме з наших земель і прийшла ця навала. Їх називали лелегами, пелазгами тощо. Дорійська хвиля колонізації Середземномор'я здійснювалася під керівництвом царської династії Гераклідів. Нагадаємо, що Геракл, який народився і похований в українському Криму, вважається прабатьком скіфів-аріїв і спартанців-дорійців. Геракл був сином бога Зевса, який, на думку Валентина Даниленка і Миколи Чмихова, мав трипільське походження. Відтак ми можемо говорити, що нащадки трипільців принесли на Середземномор'я свою високу культуру і створили там другу Еладу. Водночас вони не могли не враховувати культуру аборигенів Середземного моря, яких вони колонізували. Антична традиція зазвичай говорить про дорійське переселення, як про повернення гераклідів і похід дорійців. В основному повідомляються короткі згадки про прихід до Пелопонесу дорійців під керівництвом гераклідів. Зрозуміло, що проукраїнські племена, які колонізували у 3-2 тисячоліттях до нашої ери нинішні грецькі острови, так чи інакше контактували з місцевими племенами. Останні знаходилися в той час ще на рівні розвитку кам'яного віку. І дорійці, щоб тримати під силовим
і маніпулятивним контролем тамтешніх аборигенів не могли не враховувати існування їхніх богів та міфології. Коли вони поселилися тут, природньо, що з цієї території вони почали зв'язувати ті міфи, які на той час ще раніше існували в Греції, з тими богами, з тими героями, які вже були відомі. Одним з найбільш популярних елінських міфів є міф про викрадення богом Зевсом красуні Європи. Верховний олімпійський бог Зевс, якому сподобалася дочка фінікійського царя Фенікса, перетворився на білого бика Тавра, який викрав фінікійську принцесу і перевіз її морем на острів Кріт. На острові Кріт Зевс зробив Європу своєю коханкою, котра народила йому 3 дітей. Потім Зевс, покористувавшись Європою, передав її зі свого гарема крітському царю Астеріону. Злі язики кажуть, що це сталося через сварки Зевса з його дружиною, богинею Герою, розлюченою на небесного гаранта через його постійні подружні зради. Крітському царю Астеріону, який не мав дітей, було наказано взяти собі в дружини багатодітну Європу, як перехідний футбольний кубок, і віддати її синам владу над островом. Така ось сексуальна політологія, яка потребує додаткового тлумачення. Ми це зробимо пізніше, а зараз пропонуємо подивитися на карту античного світу, яка була надрукована в Парижі у 1792 році. Її автор, зараз би назвали мейпмейкер, Жан-Батіст де Ліль де Саль. Зверніть увагу, на французькій карті античного світу Чорне море називається Понтом Евксінським, а територія України – Європою. А тепер зверніть увагу на карту, надруковані в Лондоні у 1770 році. Вона теж називає античну Україну Європою. Ну і що, скажете ви? А ми вам відповімо. В античні часи, з 7 століття до нашої ери, по 6 століття нашої ери, власне, Західна Європа не була Європою, вона була Кельтикою. Подивіться на карту античного світу від 1595 року з архіву канцелярії Браманського герцогства Нідерландів. Тогочасна Європа тут називається Кельтикам-Ветерем. І це абсолютно не дивує. Археологи стверджують, що в 3 столітті до нашої ери землі Західної та Центральної Європи контролювалися кельтами і простягалися на 3300 кілометрів із заходу на схід аж до Малої Азії. В цей же час територія України називалася Європою. Тож коли Кельтика теж стала Європою? Дивіться далі. Судячи з історичних і картографічних джерел, в античні часи Україну називали Європою. До неї, зокрема, входили Елада, Крим і Кубань, та Фінікія, Тір, Білгород-Дністровський і Одеса. Про це пише у 5 столітті до нашої ери батько історії Геродот, прив'язуючи Європу до басейну річки Дністер. Ріка Істер бере свій початок у країні кельтів, тече через усю Європу і вливається в море Понт Евксін у тій частині, де розташована Істрія, пише Геродот. Ромейський історик Аміан Марселін, 4 століття нашої ери, теж ідентифікує Європу з Україною. Танаїс, це антична назва річки Дон, тече широкими улоговинами і, відокремлюючи Азію від Європи, зникає в Меотійських болотах, пише він. Меотійські болота – це сучасне Азовське море. В цьому зв'язку виникає кілька запитань. А хто ж вкрав у нас Європу і Еладу? Навіщо був створений міф про грецьку колонізацію Південної України псевдоелінами із Середземного моря? І що саме відбувалося в ті часи на островах Середземного моря, які в 19 столітті германські історики назвуть Грецією? У першому тисячолітті до нашої ери Древня Греція була країною землеробів і пастухів, а так звані грецькі міста були простими селами. Український філософ Микола Чмихов довів трипільське походження українського бога Зевса, який був батьком Теукра, першого царя Трої. Доктор історичних наук Віктор Клочко довів, що крито-мікенська цивілізація, це 3 тисячоліття до нашої ери, була дочірньою по відношенню до трипільської цивілізації.
яка старша від Крітомікенської щонайменше на 2000 років. Доктори історичних наук Валентин Даниленко і Микола Чмихов довели, що культ елінського бога Зевса має трипільське походження. Священною твариною у трипільців був бик Тавр, якого еліни вважали уособленням Зевса. Того самого, що вкрав одесітку Європу і перевіз до Середземномор'я. Основними джерелами інформації до писемної доби є дані археології і міфології. Комплексно розшифровуючи елінський міф про викрадення Зевсом принцеси Європи, ми можемо зробити висновки про колонізацію островів Середземномор'я племенами Причорномор'я. Іншими словами, мова йде про колонізацію праукраїнськими племенами з басейну Чорного моря території басейну Середземного моря, які у 18-19 століттях назвуть грецьким. Історія залишає по собі матеріальні артефакти і міфологію. Як свідчить елінська міфологія, прабатьком дорійців був Дор, син Еліна і німфи Орсіїди. Як стверджують сучасні українські дослідники Павло Гарачук і Сергій Піддубний, в імені Елін прочитується ім'я сонячного бога Аполлона, який народився в українському Криму. А німфа Орсіїда є уособленням богині Гери, дружини трипільського бога Зевса. Українці звуть її Орантою. Християнська Біблія, в якій приховано чимало міфів неоліту, згадує етеокритян, які насправді були теукрами-троянцями. Пелазги-лелеги, за свідченням дослідників Миколи Суслопарова і Олександра Знойка, після дешифровки писемності трипільців і сумерів-сіверів-ківерів, виявилися трипільцями. Дорійці, спартанці, як довів археолог Віктор Клочко, були представниками сабатинівської археологічної культури трипільської цивілізації України. Все це дає нам підстави для висновків, що елінська цивілізація сформувалася на основі цивілізацій теукрів-троянців 4-3 тисячоліття до нашої ери, пелазгів-лелегів 3 тисячоліття до нашої ери і скіфів-дорійців 2 тисячоліття до нашої ери. І всі ці цивілізації не мали жодного відношення до греків. Ось що пише у своїй книзі «Історія Мідії, Другого Вавилонського царства і виникнення перської держави» російський історик Зінаїда Рогозіна. Еліни, яких ми у римлян навчилися називати греками, дробилися на велику кількість племен, дуже обдарованих, які походили від найдавнішого кореня пелазгів. Зверніть увагу! Зінаїда Рогозіна не вважає греків елінами і вважає їх видумкою римлян, а родовід елінів виводить від древнього народу пелазгів. Римський історик Плутарх у першому столітті нашої ери писав, що Рим заснували пелазги. Це підтверджує і Тіт Лівій у своїй історії від заснування міста. Він пише, що Рим був заснований троянським царем Енеєм, який одружився з дочкою царя Латина Лавінією. Після смерті Латина його зять Еней став царем троянців і латинян. Тіт Лівій, до речі, вказує, що римляни називали своїх предків троянців теукрами. Таким чином, ні Плутарх, ні Тіт Лівій не знають ніяких греків і згадують лише пелазгів і теукрів-троянців. За свідченням античного автора Лікурга, так звані греки нічого не знали про Іліаду Гомера. Нічого дивного в тому і немає. Історик 19 століття Олександр Вейтман писав, самі греки кажуть, що Іліада спочатку була написана не грецькою мовою. Водночас жителі української Ольвії, це Миколаївська область, знали цей твір на пам'ять. Батько європейської літератури Гомер, ймовірно, мав скіфське походження і писав свою Іліаду мовою, якою говорили жителі української Елади. Цілком логічно, що греки говорили іншою мовою. Цієї давньої елінської мови просто не розуміли. Справжня елінська кров в жилах населення Греції безумовно є, оскільки саме в другому тисячолітті до нашої ери вихідці з української Елади колонізували Середземномор'я. Проте варто згадати і Олександра Васильєва, який писав, що в 11 столітті нашої ери греки у Візантії були напівдикунами.
А вся класична Елада – то є чарівна казка епохи Відродження. Цікавий факт. Жителі сучасної Греції, які говорять новогрецькою мовою, практично не розуміють румеїв – елінів українського Приазов'я. Не розуміють вони і урумів – елінів Малої Азії, які говорять тюркським діалектом елінської мови. І румейська, і урумська мови, судячи з назви, несуть собі історичну пам'ять держави – Великої Романії або Ромеї. Столицею Великої Ромеї було місто Константинополь, засноване дорійцями у 7 столітті до нашої ери як Візантій. В 1453 році турецькі завойовники перейменували його на Істамбул. Своєю чергою германський історик Єронім Вольф у 1557 році перейменував Велику Романію на Візантію. А італійську Рому, яка була провінцією Романії, зробив фейковим Великим Римом. В історичних маніпуляціях Єроніма Вольфа, як не дивно, є й певний позитив. Вся справа в тому, що Візантій був побудований на землях Трої. А троянський цар Еней, отой самий моторний український парубок Еней, за свідченням Тіта Лівія, був царем Великого Риму. Велика Романія, яка проіснувала з 395 по 1453 рік, в офіційних історичних джерелах того часу іменувалося як Рим або Рум. Попри це, германські маніпулятори вписали цю державу до так званої всесвітньої історії під назвою Візантія, звільнивши назву Рим для провінційної італійської Роми. Таким чином міф переміг реальність. Ви й досі думаєте, що гібридні війни почалися з окупації російськими нацистами українського Криму? Самі візантійці себе так не називали. Вони себе називали ромеями. А назва Візантія з'явилася вже в епоху Відродження, на честь першої столиці цієї нової візантійської держави. Перший. От отсюда появилось названня Візантії. Отже, шановні друзі, не було такої імперії Візантії. Насправді була тисячолітня Романська імперія, створена троянцями-теукрами на шляху між Європою і Азією. І скромний італійський Рим, який в той час був провінцією Романської імперії, ніяк не міг бути столицею величної Римської імперії. А головною базою української експансії в Малу Азію, ймовірно, був Кримський Херсонес. Літературною і офіційною мовою у Великій Ромеї, як називали себе візантійці, і в її історії Великому Римі, у перші 350 років його існування, аж до відділення Єгипту і Сирії, була мова сирійсько-єгипетська. А про елінські полки в імператорській армії ще не проговорився жоден історик. Совєтський історик Ніколай Морозов пише, що жителі Ромеї говорили сирійсько-єгипетською мовою. І що ж це була за мова? Такою мовою могла бути лише коптська мова, споріднена до елінської мови причорноморської Елади. Між іншим, лише в коптській і українській мові є літери «ї» з двома крапочками, «є», «ж», «ш» і «ща». А сучасні єгипетські копти і досі навчають своїх священників в українських семінаріях в Канаді. Вони це роблять тому, що церковні книги коптів і українців написані спорідненою мовою. Копти люблять вишивати рушники й сорочки, на яких кодують свою сакральну історію. Головним героєм коптських вишивок, ви не повірите, є Геракл. Той самий Геракл, який вважається прабатьком скіфів аріїв і спартанців дорійців. До речі, у 3 столітті патріархом Коптської християнської церкви був обраний Геракл Олександрійський, що свідчить про велику популярність цього імені серед коптів. Уродженець причорноморської Елади Геракл є безумовним лідером серед зображень на коптських тканинах. Більше того, божество великої африканської річки Ніл теж дуже схоже на Геракла. Надзвичайно популярною у коптів була елінська богиня Афродіта, культ якої зародився в українському Криму. Особливою популярністю в Еладі користувався герой Троянської війни Ахіл. Ну, трохи дивно, але чому еліни обожнили не елінського, а скіфського царя? Ромейський історик Лев Діякон, 11 століття, цитуючи Флавія Аріана, 2 століття, писав, що Ахіл був скіфом.
з міста Мірмікон біля Меоцького озера. Ну, це Азовське море. Він був вигнаний земляками і переселився до Тесалії, туди, де на горі Олімп жив Зевс зі своїми придворними богами. Розшифровка цього міфу підтверджує дані археології. Скіфи Арії колонізували наприкінці 2-го тисячоліття до нашої ери басейн Середземного моря. Ось чому археологи фіксують монети із зображенням Ахіла та щорічні свята на його честь не тільки в Причорноморській Ольвії, але і в дорійських містах Середземномор'я – Спарті, Еліді, Аркадії. Фейкова грецька цивілізація була потрібна германським історикам для обґрунтування існування такої ж фейкової греко-римської цивілізації. З останньої вони виводили її міфічний зв'язок з Римською імперією. Проте історичні факти свідчать, що ніякої такої грецької цивілізації не існувало. Грецька мова, демотика, яка зовсім не схожа на давню елінську мову, була офіційно визнана лише в 1818 році, а держава Греція з'являється на карті світу лише в 1830 році перед розпадом Османської імперії. Боспорська держава є однією з найдавніших на території сучасної України. Її об'єднання відбулося навколо міста Пантікапей, де знаходився храм сонячного бога Аполлона. Цей храм чеканив монету Апол, що підтверджує народження цього сонячного культу саме в українській Елладі. Сонячний культ бога Аполлона був тісно пов'язаний з місячним культом богині Артеміди, сестри Аполлона. Подивіться на жіночі сережки з Пантікапеї із зображенням Артеміди. В руках вона тримає молодий місяць, схожий на скіфський лук. При Чорноморській Елладі Артеміда була сакральною богинею місяця. А після перенесення цього культу на Середземномор'я, місцеві пастухи сприйняли її досить примітивно, як богиню полювання, що тримає в руці не місяць, а мисливський лук. В Керченському музеї ми побачили оригінал статуї Афродіти, 3 століття до нашої ери, богині краси і кохання. Уявіть собі, в Парижі та Афінах експонуються так звані римські копії, датовані 1 століттям до нашої ери. А в українській Керчі знаходиться оригінал, який на 200 років старший. То хто кому Елін? Віляді Гомера Афродіта, покровителька Трої. За міфами, вона народила троянського царевича Енея, який згодом став засновником Риму. Віляді вона згадується, зокрема, як Афродіта Арея. Бог війни у скіфів аріїв і спартанців дорійців. Отже, у Афродіти був скіфський титул. Але якщо в українському Криму вона богиня кохання, то в так званій Греції з неї зробили храмову проститутку. В Афінах вона була Афродіта Гетера, а в Корінфі та Ефесі – Афродіта Порне. Це унікальна скульптура про батька скіфів Геракла, який за міфами народився в українському Криму. Тут же народилися Аполлон і Артеміда. А біля Одеси, на острові Зміїний, похований понт Арх Чорного моря Ахіл. Все це лише підтверджує думку про те, що перша Елада – це прадавня Україна. Отже, на античних картах Україна має назву Європа. До її складу входять Елада і Фінікія. Західна Європа в цей час має назву Кельтика. В 16-17 століттях германські історики крадуть у нас назву Європа і приписують її священній Римській імперії германської нації. Крадуть також назву Елада і приписують її псевдо-Еладі Греції. Українську Фінікію переміщують в район Сирії і Лівану. Столицею нової Фінікії оголошують ханаанське місто Тір. З якогось дива назва цього міста збігається з назвою українського міста Тіра, яке нині називається Білгород-Дністровський. В 7 столітті до нашої ери, як свідчили Геродот і Пліній, це фінікійське місто називалося Офіузи. Але це тема для іншого дослідження.